За останній рік рівень довіри громадян до Збройних сил України зріс із 72 до 96%. За підсумками 2022 року в Україні суттєво зріс рівень довіри майже до усіх державних інституцій. На першому місці залишаються Збройні сили України. Також різко зросла довіра до президента України. Протягом року показник зріс до 84%. До волонтерів же довіра зросла з 68 до 84%.